На закритому залізничному переїзді переходити колії заборонено, але попри цю заборону люди все ж таки прямують через них, бо добираються на інший мікрорайон міста. Саме там жила і пенсіонерка, і видно, вона також йшла додому. Чому вона не почула дзвінок потяга, чому вона не побачила, як він рухається, невідомо, адже вона так і до свідомості не прийшла і не змогла пояснити причину, чому вона там йшла, куди так поспішала, як взагалі це могло статися. За даним фактом, до єдиного реєстру досудових розслідувань буде внесено відомості за частиною 3 статті 276, тобто порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного, водного чи повітряного транспорту.